З 11 січня 2016 року в Україні видають ID-паспорти. Зараз їх отримують лише ті, кому тільки-но виповнилося 16. Для них ця процедура безкоштовна. У міграційній службі зазначають, протягом місяця у Кабміні мають винести рішення про зміну цього віку з 16 на 14 років. Усім іншим на даний момент змінити звичайний паспорт громадянина України на картку неможливо. Це пов'язано з тим, що до відповідного закону досі не внесли потрібні доповнення. Вирішення цих питань очікуємо найближчим часом. На теперішній час зміни не внесені до цього закону 1474. І протягом місяця, даний місяць, на те, щоб внести проекти на розгляд до Кабміну і внести відповідні зміни. Тому на сьогоднішній день, як це не прикро, ну, ми ще не починаємо оформляти ID-карточки з 14 років, а робимо це, як робили з 11 січня 2016-го. Особам видаємо тим, які досягли 16-річного віку.